Що вона стане зіркою. Із короткою зачіскою вперед, вона була схожа на Боуї та Елвіса. Попросила мене навчити її грати на ударних. Не думаю, що це була її мрія. Але хлопець грав на гітарі, і вона подумала: «О, круто, зможемо грати разом». Отак і почався гурт Breakfast Club. На барабанах була Мадонна, а ми з Деном грали на гітарах. Це був гарний поп-гурт. Дуже гарний. Мадонна залишала барабани, щоб виконати свої дві пісні. Вона себе не жаліла. Працювала, як скажена. То ти точно знаєш, чого прагнеш? Так. Мадонна жадала слави. Була зациклена на ній. А люди кажуть, ти навчив Мадонну грати на гітарі. Вона хотіла бути у центрі уваги, виконувати власні пісні. І я раптом відчув, що ми дуже далекі одне одному. Я можу стати солісткою. Нащо нам у групі соліст? Мені це треба. І раптом щось сталося. Зі мною і моїм мікрофоном. Цього не було, коли я грав на клавішах. Це був не просто розпад гурту. Розходились дуже близькі люди. Вона йшла до мети. У Еммі вона вперше стала справжнім фронтменом, лідером групи. А вона задіяла усю зброю. Чого ти від мене хочеш? Вона сама себе зробила. У всіх сенсах. Прагнула мати все і отримала. Давайте назвемо Мадонна. По-іншому і бути не могло. Від усіх цих спогадів мене аж трясе.